я ставлю собі завдання цього року всіх зрадників України засудити до передбаченої законом мір покарання. Враховуючи, що восени кількість подань щодо народних депутатів прогнозовано збільшиться, я думаю, що це треба швиденько усунути цю проблему. Звичайно, я проведу нараду із усіма силовиками для координації діяльності оперативних та слідчих підрозділів. Тому цю справу на особистий контроль і доповім, скажімо, протягом місяця про те, що відбувається в справі замовників. Да, це величезний злочин, і я маю намір ще цього року передати його до суду.